Протягом останніх двох днів через бурі працівники ДСНС здійснили 13 виїздів. Хоч за словами прес-служби ДСНС на Волині, стихія виявилася не настільки руйнівною, як у інших областях, проте повалені дерева паралізували рух транспорту, перекривши автошляхи. Зокрема, за 30 жовтня рятувальники виїжджали в Волокачинський і Горохівський район. Було звільнено від повалених дерев 5 автотрас. Окрім того, через негоду у селах Замшани Ратнівського району та Мстишин Луцького району у Багнюці загрузили 2 машини швидкої допомоги. Витягували їх рятувальники. Транспорт ушкоджень не зазнав та продовжує працювати. Загалом за 2 доби до ліквідації наслідків негоди задіяли понад 13 одиниць техніки і близько 50 рятувальників. Також у Державній службі надзвичайних ситуацій попереджають, у таку вітряну погоду мешканцям області варто обмежити перебування на вулиці. І застерігати дітей, аби вони не ходили попід, скажімо, скляними такими вітринами, тому що може впасти скло, аби вони не ходили під величезними бікбордами, сітілайтами, тому що вони можуть також падати. Вже найближчими днями синоптики прогнозують послабшення сили вітру, тож очікується зменшення кількості викликів у службу ДСНС.